Іспит на визначення рівня володіння державною мовою відтепер щотижня, вівторок, середу та четвер держслужбовці складатимуть в Ужгородському національному університеті. Майданчиком екзаменування Національна комісія зі стандартів державної мови обрала філологічний факультет ВШУ. Сучасний комп'ютерний клас із сучасним ліцензійним забезпеченням – це була одна з умов. Відповідно, достатня потужність комп'ютерів для того, щоб пройти тестування, а також записати відеофайл. Камери є на кожному комп'ютері, комп'ютер обладнаний веб-камерою. Крім того, виставляються дві відеокамери для того, щоб була чистота, для чистоти цього експерименту і проходження тестування. Ну і це робимо ми для того, щоб, якщо будуть якісь скарги, бо скарги є, в інших у нас поки що все перший день вчора пройшло нормально, успішно, всі успішно склали тестування, записали монологи. Для тих, хто збирається складати, я раджу дуже уважно прочитати пояснення до того, як сам проходить процес тестування і запису монологу. На іспит виділяють 30 хвилин, 20 на тестування та 10 на монолог. Після завершення останнього необхідно зупинити відеозапис і тільки після цього вийти з екзаменаційної програми. Результати тестування можна побачити відразу у своєму електронному кабінеті. А відеозапис монологу методом випадкового вибору потрапляє на перевірку одного з екзаменаторів з інших областей. Зужну право перевіряти творчі завдання отримали 5 фахівців філфаку. Завдання екзаменаційне складається з двох частин. Перша частина – це 29 тестів. Тести в основному на культуру, стилістику, культуру спілкування, ділового мовлення. Здобувач сертифіката повинен дивитися прямо в камеру. Обличчя повинно бути весь час повернуте до камери, тому що, ще раз повторюю, ведеться повністю відеонагляд за процедурою екзаменування. За 29 тестів може одержати максимально 44 бали. Друга частина, це ще більш відповідальне, це монолог. Потрібно на камеру проговорити 15-20 речень на задану конкретному здобувачеві тему. Вибиває йому на комп'ютері дві теми, він вибирає одну. Перша сесія іспитів пройшла 14 та 15 вересня. Впродовж дня його можуть скласти до 30 посадовців, по 5 осіб одночасно. Часу вистачило, іспит пройшов добре, організовано, інструктори підходили, доступно пояснили в межах часу того, який відведений. Тобто, якщо виникали запитання, піднімали руки, інструктори підходили, надавали чіткі інструкції, тобто все пройшло на найвищому рівні, організаційному, все добре. Це дуже хорошо, що нарешті на Закарпатті зробили цей центр іспитів, де можуть всі бажаючі через електронний кабінет зареєструватися і прийти здати. Для держслужбовців іспит є безкоштовним. Якщо не склали з першого разу, можна це зробити повторно, але через 4 місяці. Також найближчим часом запустять подібну систему для складання іспиту особам, які претендують на набуття українського громадянства. Для них він буде платним.